Сьогодні випускники, а завтра – одні з кращих металургів, електромонтерів та зварників. 150 учнів Запорізького центру професійно-технічної освіти успішно склали іспити та отримали професії. На свою першу роботу дехто з них зміг влаштуватися ще під час навчання. Кажуть, все завдяки знанням, що отримали у центрі. Мене навчали кращі вчителі цього закладу, після чого якраз я відучився. И спокойно поступил на работу. Те навыки, те знания, которые дали мне здесь, они мне вполне пригодились в работе, та и даже не только в работе, еще и дома. Секрет якісної освіти, кажуть у центрі, це кваліфіковані викладачі, сучасне обладнання та практика на найкращих підприємствах. Завдяки цьому учні можуть одразу працювати на рівні з досвідченими фахівцями. Это лучшие ребята, потому что они проходили практику на предприятиях металлургических, в частности, на предприятиях Мединвеста, и практика оплачивалась, поэтому ребята с удовольствием идут в те коллективы, которые в них вложили уже душу и сделали маленькими, но профессионалами. А тих, хто з робочим місцем ще не визначився, чекають у центрі кар'єри Мединвест. Кажуть, у компанії є всі умови для комфортної роботи молодих спеціалістів. Офіційне трудоустройство, стабільна висока заробітна плата. Можна без відривів від роботи отримати вище образування і розкритися як руководитель. Все це в Мединвесті реалізовано, працює. І тут, в Запоріжжі, можна отримати достойну заробітну плату і особисте розвиття.